Патрульні поліцейські знову перевіряють швидкість руху автівок у Запоріжжі. Для цього використовують прилад «Трукам». Як повідомила старша інспекторка прес-служби патрульної поліції області Катерина Шевченко, вчора виявили близько 30 порушників. Сьогодні, станом на 14-ту годину, 20. На них склали відповідні постанови. Лазерний прилад вимірювання швидкості, називається він «Трукам». Працює він в лазерному режимі, лазер наводиться на автомобіль, який рухається, вимірюється швидкість даного автомобіля, фіксується, зупиняється автомобіль, розповідається порушення, показується відеофіксація. Нагадаємо, що дозволена швидкість руху по місту – це 50 км на годину. Людей, які порушують більш ніж на 20 і більше кілометрів, і це фіксує прилад рукам, патрульні притягають до адміністративної відповідальності. Відповідно, виносять на місці постанову, виписують штраф, сума штрафу складає 340 гривень.